В Україні рекордно побільшало готівки. Грошова маса зросла майже на 5%. За інформацією Національного банку, готівка становить 412 мільярдів гривень. Зростання грошової бази пояснюється збільшенням обігу коштів поза банками та підвищенням резерву у фіностановах. За словами економістів, збільшення готівки свідчить про ріст інфляції в країні. АйПі-адреси, зареєстрованої в Україні провели атаку на сайт американського виборчкому. За інформацією американських змі інцидент стався 1 травня у ході виборів мера округу в Теннесі. З огляду на побічні докази, особливо фактор одночасності зловмисного втручання з української АйПі-адреси, я вважаю розумним принаймні припустити, що за подією стояв чийсь злий умисел. Заступник директора з інформаційних технологій округу НОКС Девід Болл зазначив, що запити на доступ на сайт 1 травня надходили від користувачів із близько ста країн. Водночас чоловік запевнив, що кібератака не завдала ніякої шкоди голосуванню і підбиттю підсумків. У Львові чоловік кинувся на автомобіль поліції. За словами правоохоронців, зловмисник з очевидними ознаками алкогольного сп'яніння з розгону кинувся на службову автівку, чим завдав механічних пошкоджень. Чоловік розбив лобове скло та наніс вміятини на капот. Після цього порушник швидко зліз з автомобіля та почав тікати. Патрульні його наздогнали та затримали. Зловмисником виявився 23-річний мешканець Львова.